Сили оборони України знаходяться біля Кремінної і відбивають спроби наступу окупантів. Там точаться запеклі бої. Туди дійсно стягують і перекидають нові підрозділи. Зараз дуже багато вагнерівців перекинули на цей напрямок. Чудово розуміє командування російських окупаційних військ, що Кремінна – це достатньо стратегічний населений пункт. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони Стельмахівки, Площанки, Червонопопівки і Діброви Луганської області.